Це приміщення колишнього кафе. Зараз будівля належить Тернопільській міській раді і її надали в користування спілці ветеранів російсько-української війни. Тут буде дім ветеранів. Зараз приміщення прибирають і виносять старі меблі. Над проектом працюють близько 30 ветеранів. Ремонт роблять у вільний час, розповідає ветеран російсько-української війни Віктор Тарасенко. Сьогодні прийшли троє осіб. Кидай. Зараз демонтую залишки старого, скажімо, обладнання, старої обшивки цього приміщення, щоб підготувати до наступних робіт, щоб хочемо вже провести в порядок, ну, до запланованого вигляду. Це все було зашито, стеля була зашита. От, ми все робимо своїми силами, і тому вона так трошки забирає часу. Ну, але робимо для себе, для учасників бойових дій. От, робота, крім нас, ну, ніхто її не зробить. І ми зробимо так, як ми її плануємо. Віктор Тарасенко був на війні близько року. Розповідає, для чого ветеранам потрібен такий будинок. Задумка цього проєкту полягає в допомозі ветеранам реабілітуватися після завершення, після того, коли вони повертаються з зони бойових дій. От. Реабілітація буде включати в себе як психологічну, так і фізіологічну, лікарську допомогу. Один із організаторів проєкту – командир Тернопільського осередку добровольчого українського корпусу Сергій Коновал. В цьому приміщенні у нас буде тренажерний зал, спортзал такий невеличкий, де будуть тренажери, поставимо грушу, будуть мати, де всі ветерани АТО ОС можуть приходити безкоштовно разом з сім'єю займатися. Саме в цьому приміщенні буде лекторій, тут будуть проводитися різні заняття, тренінги, семінари, навчання, буде працювати психолог з ними, щоб вони могли якось себе соціалізуватися. І, звісно, їхні сім'ї також можуть приймати тому участь, все абсолютно буде безкоштовно для них. От. І також там далі в нас наступні ряд приміщень є, там буде, у нас вже домовлено, є вертебролог. Тобто, хто приїжджає там після бронежилетів, після нагрузки проблеми з хребтом, то він зможе проходити сеанс терапії. Приміщення в користування ветеранам Тернопільська міська рада надала на рік. За словами Сергія Коновала, на його ремонт потрібно понад 700 тисяч гривень. Цих грошей у ветеранів поки немає. Вони планують подавати свій проєкт на громадський бюджет Тернополя. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.